У кого найдовший хвіст? Який у жирафа зріст? Коли засинає кінь? Чи є у саманні тінь? Про ведмедя і косулю, про лелеку і зозулю, дуже стисло по порядку розповість, телезвірятко. Добрий день, хлопці та дівчата. Тільки-но я зайшов на сайт телезвірятко, як ви вже поставили перше питання. Нам із другом дуже подобається мультфільм «Мадагаскар». Однак іноді навіть сваримося через нього. Мій друг стверджує, що лемури мешкають лише на цьому острові. А мені здається, що ні. Нещодавно ми трохи не побилися. Ой, навіщо це? Ми з Батошею також частенько сперечаємось, але ніколи не б'ємось. Ми занадто інтелігентні гризуни. Чи не так, Батошо? Те, що ми інтелігентні гризуни, це правда. А про все інше я не чув. Про що йшла мова? Хлопці та дівчата питають нас про лемурів. Так чому ти їм не розкажеш? Я тут до чого? Я бачив їх лише в мультфільмах. Добре, Батошо. Тобі також буде цікаво дізнатись багато нового про лемурів. А правдиву інформацію про їхнє життя ми знайдемо на сторінці «Рідкісні тварини». Повністю з тобою згоден, мій юний знавець природи. Тих тварин, яких ми зазвичай називаємо лемурами, можна зустріти лише на дивовижному та загадковому острові Мадагаскар. Хоча багато мільйонів років тому вони перебували і в Азії, і в Америці, і навіть у Європі. Деінде навіть сьогодні у мадагаскарських лемурів залишились близькі родичі. В Африці мешкають дивовижні звірятка галаго. Місцеве населення називає їх бушбебі, тобто дитина лісу, оскільки голос галаго дійсно нагадує голос малюка, який заблукав у кущах. Але ти не хвилюйся, друже, галаго не заблукав у тропічному лісі. Він дитя цього лісу і почувається там, як удома. У галаго величезні, наче блюдця, оченята, які з цікавістю вивчають все в кромішній темряві. Та відмінний слух, їхні вуха схожі на локатори, відчувають щонайменше шарудіння і попереджають звірятко про небезпеку. Ще один родич лемурів Мадагаскару – лорі – мешкає в тропічних лісах Південно-Східної Азії. Здається, що він пересувається дуже повільно та неохоче, однак це враження оманливе. Лорі не такі повільні, як може здатися. Лорі – тварина дуже охайна і тільки-но прокинувшись, починає чепуритися за допомогою свого особливого кігтя-грабінця. Адже тобі відомо, друже, що чистота – запорука здоров'я. І це добре засвоїли як лорі, так і його мадагаскарський родич – котячий лемур. Подивись, як він доглядає за своїм хвостом. Щепак – його чорно-біле смугасте забарвлення, схоже на прапор і допомагає звіряткові не губитися. А ось найдивовижніший мадагаскарський лемур сіфака. Ці лемури можуть обертати свою неймовірну гнучку шию, наче сова. Однак відомі вони не через це. Задні кінцівки сіфаки вдвічі довші, ніж передні, тому вони вимушені пересуватися стрибками не лише по гілках дерев, а й по землі. Це справжні стрибунці, і здається, що під час пересування їх стрибки бездоганні. А якщо трапляється, що тварина падає, то, скоріш за все, це приносить їй задоволення. Якщо до тебе, мій юний друже, чи подобається тобі стрибати? Що й казати, лемури – забавні звірятка. Однак сьогодні герой нашої першої вікторини не менш дивовижний, адже це… Ой-ой, Батошо, ти ледве не сказав зайвого. Як цього звірятка звати? Тоді б хлопцям та дівчатам було нецікаво відповідати на перше питання нашої вікторини. І справді, чого це я? Вибач, Хрумчику, адже я знаю цього звірятка, і мені закортіло відповісти першим. Отже, друзі, якщо ви бажаєте побачити дивовижну істоту, тоді для вас наша вікторина. Юний знавець тварин, перевір свої знання та свою реакцію. Дай відповідь на питання, як називають цього звірятка. Варіанти. А. Колобок-стрибунець. Б. Слономишка. В. Тигрокриса. Г. Мишка-носач. Не квапся, прояви фантазію та здогадайся.
Звісно, що правильна відповідь – Б. Цей колобок на тоненьких ніжках – карликовий слоновий стрибунець або слономишка. На своїх ніжках-сірниках стрибунці здатні розвивати швидкість до 25 км на годину. З такою швидкістю бігає і людина. Хоботок йому необхідний для пошуку їжі. На перший погляд слономишка нагадують мишок з витягнутим носом. Однак із гризунами у них спільного стільки ж, скільки у банана з бейсбольною бітою. В тваринному світі взагалі не знайшлося тварин, які б побажали стати їх близькими родичами. Тому слономишок винесли в окрему групу – стрибунці. Так, багато на світі дивовижних тварин. Ти маєш рацію, Батошо. Здавалося б, черепаха. Всім відомо, яка вона на вигляд. Нічого подібного. Саме зараз до нас надійшло чергове питання. Я часто чую вислів «неквапливий, як черепаха» або «розфарбував, як бог черепаху». Поясніть мені, будь ласка, про що йде мова? Я, мабуть, здогадався. Просто існують черепахи повільні, а існують розфарбовані. Тобто є одні, а є зовсім інші. Як це правильно сказати, Хромчику? Ти правий, Батошо. Звісно, не всі черепахи схожі одна на одну. А більше інформації про них ми знайдемо на сторінці «Чому вони такі?». Напевно, друже, ти чув вислів «розмалював, як господь черепаху» або «повсти, як черепаха». Але жодне з цих тверджень не є правильним. Далеко не всі черепахи забарвлені строкато, як променева черепаха. Або виглядають так чудернацьки, як мата-мата. І звісно, друже, далеко не всі черепахи повільно пересуваються. І в першу чергу це стосується черепах, що живуть в океанах і річках. Чи не так, мій друже? Здається, що ця морська черепаха не пливе у воді, а парить, наче риба, по піднебесю. Панцир морських черепах оптічної форми. Він плескатий зверху, але не менш міцний. Навіть прославленій морській хижатці акулі ця рептилія не до снаги. Червоновухі черепахи відомі своїми танцями. Коли кавалер вирушає на пошуки паннички, він намагається звабити її своїм захопливим танцем. Він швидко пливе поряд з дамою серця, заглядаючи їй в обличчя, а потім наближається до неї і довгими кігтями торкається до її щік, немов пестячи її. Хто ж втримається перед таким танком? Чи не так, друже? А найдивовижніша черепаха – мата-мата – мешкає в каламутних водах Бразилії. Коли до неї наближається маленька рибка, черепаха відкриває свої щелепи настільки швидко, що течія, яка виникла внаслідок руху щелепи, приносить рибку самісінька до її роту. Довгі шкірясті пасма на шиї нагадують водорості, які привертають увагу риб і тому підпливають досить близько. Чудернацька черепаха, мата-мата. Батошо, а ти знаєш, що не тільки серед рептилій, але й серед птахів є дивовижні істоти? До речі, я вже знаю нове питання нашої вікторини, з якого ви дізнаєтесь більше таємниць життя птахів. І знову юний знавець тварин, перевір свою реакцію і свої знання. Дзьоб якої птиці нагадує пінцет? Варіанти: А. Колпиці, Б. Фламінго, В. Каролінки, Г. Тарухтана. Тебе ніхто не квапить. Головне – знайти правильну відповідь. Звісно, це варіант А – колпиці. Впізнати її можна заплескатими краями дзьоба, нібито притисненого пресом. Ранок цього птаха починається з наведення краси, що дається їй нелегко. Але на полюванні такий дзьоб просто необхідний. Колпиця опускає його в воду, розшукуючи їжу на дотик. Її маніпуляції нагадують рухи косаря. Звідси друга назва колпиці – косар. Цікаво, чи можливо косити такою сплющеною косою? Таким дзьобом зручно ловити рачків, чи не так, Хромчику? Ти знову правий, Батошо. Однак навіть колпиця не допомогла б впоратись із проблемою нашого юного друга, що надіслав нам незвичайне питання. Я живу на півдні нашої країни. Нещодавно у нас вдома з'явилися терміти. Скажіть, будь ласка, хто б зміг мені допомогти їх вигнати? Отже, друзі, на вас чекає чергова розповідь про одного загадкового мешканця нашої планети.
який допоможе вирішити проблему з термітами. Так, мій юний знавець природи, ти правий. Незвичайний вид мурахоїда наводить на думку, що природа допустилася помилки, створивши настільки дивну істоту. Сильно витягнута голова закінчується вузькою мордою, а ось рот крихітний і зубів немає ані в роті, ані в шлунку. Однак нам з тобою зрозуміло, що якою дивовижною не здавалася б тварина, завжди є причини, чому вона саме така. Головна їжа мурахоїдів – терміти та мурахи. У цього звіра є дивовижна особливість – він може їсти, не відкриваючи рота. Відкрити рота тварина не зможе попри все своє бажання. Морди їх витягнуті в вузьку довгу трубку, що закінчується маленьким отвором. Мурахоїд висовує свій довгий клейкий язик, просовує його в термітник або мурашник, а потім затягує його разом із налиплими комахами. Гігантському мурахоїду вдається під час обіду втягнути витягнути свій язик більше 150 разів. Впродовж доби він з'їдає 1500 комах. Мурахоїди – дбайливі батьки. Матуся завжди носить своє дитинча на спині, хоча це малятко вже не поступається дорослій тварині. Шубка цього малюка майже зливається з материнською одежею. Його одразу і не помітиш. Тільки в дворічному віці вони починають вести самостійне життя. Наївшись, великий мурахоїд одразу лягає спати, не особливо піклуючись про зручності, бо велика та пухнаста ковдра завжди при ньому. Це хвіст. Погодься, це дуже зручно завжди носити з собою ковдру. Але ж це не повна відповідь, Батошо. Чи знаєш ти, що нашому другові змогли б ще прийти на допомогу ведмідь-губач, єхидна і... Куди ж ти весь час поспішаєш, Хрумчику? Про ведмедя-губача, єхидну та інших чудових звіряток ми розповімо наступного разу. І, можливо, навіть я зможу знаходити на цьому дивовижному сайті «Телезвірятко» відповіді на питання дітей. І справді, а на наших друзів, яким так подобаються тварини, чекають нові зустрічі із живими дивами природи. А на сьогодні все. Бувайте! До нових зустрічей, друзі! Чи плавають байбаки? Куди це на всі боки? І навіть про головне, хто вище за всіх стрибне? Про ведмедя і косулю, про лелеку і зозулю, дуже стисло по порядку розповість.